Сучасний смартфон здатен на будь-що. Грай! Фотографуй, слідкуй за життям та навіть власним здоров'ям. Спілкуйся де завгодно, коли завгодно. Обирай свій стиль, обирай вільне життя. Не відкладай майбутнє на завтра. Купуй свій новий смартфон в магазинах Brain вже сьогодні. Сотні моделей від відомих брендів. Всі нові смартфони вже у наявності чи на замовлення. Brain. Смартфонуйся з нами вже зараз.